Алергія на пилок амброзії – хвороба майже невиліковна, та її можливо уникнути, позбавившись карантинної рослини. Шляхів знищення амброзії кілька. Найефективніший – вирвати рослину з коренем. І спеціалісти рекомендують робити це ще до періоду цвітіння амброзії. Сімена амброзії полинолісної, вони зберігаються в почві около 40 років. І одне рослинне, яке дає около 260 тисяч сімян. У Краматорську цього року запровадили ще один шлях позбавлення карантинної амброзії. Місцеві підприємці знайшли кошти, щоб заохотити людей знищити небезпечну рослину. Слов'янськ до таких радикальних дій вирішив не вдаватись і замість тимчасових акцій проводить регулярні суботники та покоси рослин. Щодо своєчасної роботи комунальних служб, то інспекція з карантину рослин відзначає їхню вправну роботу. ЖЕКи видно, так. Да. Косять, борються, хорошо допомагає мені наружне освітлення, зеленіння. Та у Слов'янську досі є місця, де амброзія буяє пишним цвітом. Особливо Андрій Мікляєв зупинився на кількох ОСББ на вулиці Чубаря, де знищенню амброзії не приділяють жодної уваги. Така ж ситуація і у приватному секторі забудови. Частний сектор, да, особливо брошені дома. Нужно, от живе чоловік возле брошеного дому, це його здоров'я. Пускай приложить теж зусилля для викосити, тим більше найкращий варіант – це виривання з корнем амброзії.